Вітаю в ефірі «Об'єктив новини» в студії Вікторія Торяник. Далі коротко про головне. Як недобросовісні кондуктори завдають збитків південній залізниці? Власне розслідування наших журналістів. У Харкові триває навала роботів з усього світу. Більше всього мені подобається спілкуватися з людьми. Я обладаю емоціональним інтелектом, розрізняю чувства людини. Машини танцюють, співають та обіймаються. Нев'ялі та з пружною шкіркою. Як обирати мандарини? 28 гривень кілограм. Міленькі, вони сочні, душисті, ароматні. Немножко кисло-сладенькі. У Харкові стартував цитрусовий сезон. Гранати, автомати, нашивки СБУ. Працівники Московського відділу поліції викрили 28-річного чоловіка, який мав при собі гранату. Під час обшуку в його оселі та гаражі правоохоронці вилучили ще й набої та стартові пакети мобільних операторів різних країн. Затриманий є уродженцем Грузії. Слідчі дії проводилися в рамках оперативного супроводження кримінального виробництва, відкритого 5 листопада за фактом вбивства 30-річного чоловіка на вулиці Валентинівській в Харкові. Про це повідомили правоохоронці. На Харківщині продовжують незаконно знищувати деревину. Цього разу прокуратура повідомила про підозру 11 працівникам Балаклійського лісгоспу. За версією слідства, службовці виробили 475 дерев, чим завдали збитки державі на понад 5,5 мільйонів гривень. Більш детально у сюжеті Анни Шевченко. Незаконна вирубка деревини та збитки на суму понад 5,5 мільйонів гривень. 11 працівникам Балаклійського лісгоспу прокуратура повідомила про підозру. За версією слідства, вони знищили 475 дерев. Напередодні правоохоронці провели обшуки у лісовому господарстві та по мешканнях підозрюваних. Встановлено, що посадовими особами державного підприємства «Балаклійський лісгосп» за попередньою змовою з метою особистого збагачення здійснення розтрату майна у виді лісодеревини. Досудове розслідування триває за трьома частинами статті. Розтрата державного майна в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем, вчинена за попередньою змовою групою осіб. Посадовці діяли за наступною схемою. Видавалися лісові порубочні квитки для здійснення суцільних та санітарних порубок. Та понад норму, якою була передбачена кількість необхідно виробленої деревини, посадовці завищували вказану кількість та здійснювали продаж вказаної деревини і виручні кошти привласнювали. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу та відсторонення від посад. Нагадаємо, минулого року в Україні загальна сума збитків через незаконні вирубки лісів склала понад 110 мільйонів гривень. До судів надійшло 85 справ. У чорних лісорубів відсудили близько мільйона гривень. Анна Шевченко, медіагрупа «Об'єктив». Автотроща на перехресті вулиць Клочківської та Космічної сталася напередодні ввечері. На дорозі не розминулися ВАЗ-2106 та «Форд». Через зіткнення медики ушпиталили водія та пасажирку «Шостки». На місці працювала слідчо-оперативна група. Ще одна аварія сталася на вулиці Франтішека Крала. Тут водій автомобіля «Шевроле Авео» збив жінку-пішохода. Постраждала опинилася на лікарняному ліжку. Обставини ДТП також з'ясовують поліцейські. Харківські приміські електропоїзди не будуть відміняти через їхню збитковість. У південній залізниці оголосили про перехід на заздалегідь узгоджений зимовий графік. Залізничники свої фінансові труднощі пов'язують з перевезенням пільговиків. А наші журналісти проїхалися місцевими електричками та з'ясували, що загрожує кондукторам, які привласнюють собі кошти пасажирів. З посиланням на пільговиків, проїзд яких має компенсувати держава, управління «Укрзалізниці» відзвітувало про збитки у 3 мільярда гривень. Зокрема, і ситуація у Харківському регіоні залишає бажати кращого. Проте відміняти окремі рейси найближчим часом не будуть. На сьогоднішній день ми перевезли льготний контингент на общу суму 74 мільйона, компенсували нам сьогодні за 10 місяців тільки всього 14%. Ці гроші могли б піти на компенсацію, на відновлення подвижного составу.
Для того, щоб приміська електричка доїхала до кінцевої зупинки, в середньому потрібно близько 14 тисяч гривень. Кондуктор, який продає білети, привозить близько тисячі прибутку, запевняють в «Укрзалізниці». Зараз ми перевіримо, чи залишаються гроші в кишенях контролерів, але з прихованою камерою. Із другої спроби нам вдається зустріти контролера, який за проїзд без білету бере 3 гривні. Кошти осідають в його кишені. Без білету, будь ласка. Туди. У вагоні, переповненому людьми, кондуктор бере по трояці майже у 20 пасажирів. Найчастіше приміська електричка складається із 6 вагонів. Чи не на кожній зупинці до поїзду заходять нові люди? Щодня коліями південної залізниці курсують до 400 електричок та дизельних поїздів. А от із недобросовісними контролерами швидко прощаються, переконують керівники регіональної філії. У нас є перевірки, які ми проводимо. Если выявляем, то принимаем к ним меры. Ну, как говорится, не пойман, не вор. Вот. Принимаем жестокие меры, вплоть до увольнения, расторгаем контракт. Але 3 гривні, які на постійній основі може складати до своєї кишені кондуктор, за хабара не вважають, зазначає юрист Роман Чумак. Тому, зафіксувавши такий момент, звертатися треба не до правоохоронців, а до залізничників. Про кримінальну відповідальність у цьому випадку неможливо казати, оскільки такий контролер не є посадовою особою, відповідно, він не є суб'єктом злочину, в тому числі, наприклад, хабар. До таких осіб може бути пред'явлений позов майнового характеру, наприклад, «Укрзалізниця» або інше підприємство може стягнути збитки, які вони понесли у зв'язку з чиненням таких дій. Даючи контролеру неповну суму білету, недобросовісні пасажири ризикують лише отримати позов до суду на відшкодування коштів або штраф за безквитковий проїзд у 10-кратному розмірі. Артем Листопад, Василиса Степаненко, Дмитро Герасимов, Юрій Чорнобук та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив». Харківська кіберполіція розшукує героїнь відеоролика, які знущалися над кошенями і знімали це на телефон. Напередодні у соцмережах з'явився ролик, де доросла жінка жорстоко грається з пухнастим. По інший бік екрану чути сміх дівчини, яка знімає дійство на телефон. Згодом у дописах під відео з'явилася інформація, що кошеня померло. Правоохоронці побачили у таких діях ознаки правопорушення за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Тож, якщо буде доведено, що чотирилапий постраждав або дійсно помер від цих знущань, на авторок відео може чекати покарання, передбачене статтею. Нещодавно в Україні ввели штрафи за перевезення дітей в автомобілях без автокрісел. Таксисти у розпачі, адже через новий закон втрачають клієнтів. Батьки дітей, у свою чергу, теж бідкаються. У Харкові мало служб, у яких є автокрісла. Ми вирішили провести власний експеримент. Подробиці у сюжеті Вікторії Яковенко. З 20 листопада в Україні набув чинності закон про штрафи за перевезення дітей без автокрісла. Голова Асоціації диспетчерських служб таксі Сергій Старцев нарікає, пристрій займає місце у багажнику, а купляти його таксистам треба самостійно. Ще й вартість поїздки зростає, якщо у салоні буде їхати дитина, під параметри якої необхідне спеціальне сидіння. В Києві об'являли 100 гривень, в Харкові 50, зараз в Харкові понизили до 20. Клиент не хочет платить лишних денег за перевозку детей в автокреслах. И сейчас уже многие при заказе говорят, еду с ребенком, кресло не нужно. Или пишут в самом заказе. Тобто народ бореться за свої гроші. У Олени розказує 7-річна донька. Жінка бідкається. Після того, як новий закон набув чинності, стало майже неможливо викликати таксі. Бо у місті небагато служб, які мають дитячі крісла. У нас приїжджав водій, це коштувало на 50 гривень дорожче, але більшість водіїв, навіть якщо вони не мають автокрісла, вони кажуть, що ви можете перевозити дитину, ну і в службах, але якщо трапиться пост ГАІ, хай дитина пригнеться. А ось Тетяна Ландесман разом зі своїм сином зіткнулася з більш небезпечною ситуацією. Водій приїхав взагалі без ременів безпеки, каже жінка. Когда мы сели в машину, я попросила ребенка пристегнуться. Как правило, водители не ждут, чтобы люди пристегнулись, они начинают сразу ехать. Обнаружилось, что ремней безопасности на заднем сиденье нет.
Когда я задала вопрос водителю, ну, где же ремни безопасности, он сказал, сняли. Я говорю, это не ваша машина? Он говорит, нет, это моя, так что будем ехать. Жінка розповідає, водій попрохав її не повідомляти про інцидент у службу таксі, де він працює. Проте Тетяна написала поганий відгук, адже безпека власної дитини для неї дуже важлива. Аби зрозуміти, чи дійсно у пасажирів виникають складнощі через автокрісло, ми проведемо власний експеримент. Телефонуємо до 3 служб таксі і замовляємо поїздку з дитиною, у якої зріст 110 см. Машина може приїхати з автокріслом, правильно? Ну, я скажу, так, дитяче крісло. Дитині 5 років, 110 см. Не підскажете, буде автокрісло чи ні? Ми можемо взяти машину без автокрісла, якщо вам не обов'язково воно. А, тобто я можу і без автокрісла з дитиною поїхати, правильно? Так. Не підскажете, буде автокрісло чи ні? Вам можна, то буде. А, я можу і без автокрісла, правильно? Я можу чи без. А порушення не буде ніякого? Так, ні, не буде. А якщо з автокріслом, чи буде якась додаткова оплата? 50 гривень буде. Отже, деякі таксі Харкова досі пропонують перевозити дітей без автокрісла. Вікторія Яковенко та Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив». Зранку в підземці на Холодногірсько-Заводській лінії зупинили рух поїздів. На всіх станціях Червоної гілки швидко почали накопичуватися пасажири. Загалом потягів не було 15 хвилин. У КП «Харківський метрополітен» пояснили, колапс стався через те, що о 8:45 ранку один з рухомих складів не зміг самостійно відправитися зі станції Площа Конституції. Після того, як проблему вирішили, рух потягів одразу відновили. За минулу добу на Донбасі 8 разів пролунали ворожі постріли. Гатили по українських захисниках неподалік Авдіївки. Втрат серед особового складу об'єднаних сил немає, а російські так звані козаки постануть перед міжнародним судом. Генпрокуратура України направила у Гаазький суд фото та відео жахливих страт 9 українських захисників представниками групи «Козачий Союз» в ході боїв за Іловайську у 14-му та Дебальцев у 15-му роках. Російське окупаційне командування продовжує здійснювати заходи, спрямовані на підняття рівня бойової готовності частин і підрозділів 1-го та 2-го армійських корпусів. Так, командирам з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів наказано до березня 2020 року розірвати контракти з військовослужбовцями віком 50-55 років у залежності від займаних ними посад. Ордена, подяки та святковий концерт у Харкові відзначили День Збройних сил України. Захід зібрав сотні військовослужбовців. Серед них був і курсант Олексій Биченко, герой, який влітку відвів літак, що падав від населених пунктів. Детальніше розповість наш Олександр Шимаєв. 6 грудня відзначають Всеукраїнський день Збройних сил. Не оминули урочистості і харківських військовослужбовців. Головним героєм свята став четверокурсник Олексій Биченко. Цього липня під час його самостійного виліту відмовив двигун. Після декількох невдалих спроб завести судно, Олексій виконав усі інструкції керівництва і відвів тренувальний літак від населених пунктів. Потім катапультувався. Я казав Олексій Юрійович, то який Гагарін, якщо бути, то бути першим. Я перший курсант, який здійснив таке катапультування в незалежній Україні. Я вижив, я залишився переможцем, тому я можу сказати, що все залежить від людини. Наразі Олексій у доброму гуморі та знову готовий повернутися у кабіну військового літака, аби продовжувати захищати повітряні кордони України. Головне – не нагороди з відзнаками, а мужність і честь, каже курсант. Зіркової хвороби абсолютно немає, курсант поміркований, учиться гарно, гарно. Ну, як вже бачили, живий приклад, що, на жаль, втрачено літак, але найголовніше – збережне життя. І це виключно його заслуга самого. Сьогодні Олексія Беченка нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Олександр Шимаєв та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив». Більше 50 роботів з різних куточків світу завітали до Харкова. Вони розмовляють, танцюють, співають, обіймаються і навіть дають 5. Спілкувалася з незвичними гостями і наша Василиса Степаненко. Танцюють, співають і дають 5. Роботи з різних куточків світу завітали до Харкова. Це Кікі, їй 2. Вона обіймається і з задоволенням спілкується з відвідувачами виставки.
потому что я так хочу. Больше всего мне нравится общаться с людьми. Я обладаю эмоциональным интеллектом, различаю чувства человека, понимаю выражение глаз, могу узнавать знакомых людей. Більше 50 роботів захопили увагу відвідувачів. Машини з інтелектом приїхали до Харкова із Сполучених Штатів, Канади, Великобританії, Японії та Кореї. За словами організаторів, виставка дозволяє познайомитися з дивовижними досягненнями інженерної думки. Це робот Іван. Він охоче спілкується з відвідувачами. Як тобі на виставці роботів? В останній роботів точно не буде, це ще далеко. Всі роботи дружелюбні, общаються, грають з дітьми. Все під контролем наших аніматорів і організаторів виставки. Тут є пухнастий робот, який мурчить, коли його гладиш. А ось у прямому сенсі слова – машина спорту. За всім цим спостерігає електричний Елвіс Преслі. Я майже ніколи не бачила роботів таких крутих. Это у нас робот-рисовальщик, то есть ему задается любая картинка, которую вы пожелаете, он разбивает ее на пиксели, а пиксели предназначают точки координат. Ну и, собственно, по точкам координат он может отрисовывать практически любой рисунок, который состоит полностью из контуров. За словами організаторів, тут можна побачити експозиції, які демонструють актуальні тенденції робототехніки та штучного інтелекту. Дай 5. Держи, братан. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Цьогоріч ціни на мандарини зросли. Продавці розповідають, що люди купують цей фрукт поки не дуже активно. Але сезон на цитрусові тільки розпочався, тож перед новорічними святами вже традиційно очікують на ажіотаж. Як обрати стиглі та солодкі мандарини без кісточок, розповість Ніколь Костенко. Без мандаринів немає і новорічного настрою, наголошують покупці цього фрукту. Харків'янин Микола розповідає, цьогоріч прийшов на ринок за цитрусовими вже не вперше. На його думку, перевага базарів у тому, що продавці дають скуштувати продукт перед покупкою. Тож, вже вдома точно не розчаруєшся, що придбав кислі або кістляві цитруси. По-моєму, така ж ціна, як в прошлому році. А от по цінам на ринку менше, більше, ніж в магазинах? Чесно, не зрівнював навіть. Я думаю, не сильно відрізняються. Де подобались? Так, я подобався там. Покупець Павло розповідає, визначити смак мандаринів можна за їхнім зовнішнім виглядом. Пояснює. У смачного фрукту повинна бути щільна та пружна шкірка. От, смотрите, от хороші мандарини. От, видите? Щоб вона була така, видите? От це хороша. А ще як-то пошкодить? Мені сорт, розумієте, сорт – це не головне. От щоб лимончик був жовтенький, а не оранжевий, тому що оранжевий – це не лимон. Продавці розповідають, цьогоріч ціни на мандарини коливаються від 28 до 35 гривень за кілограм. І зазначають, що вартість у цьому році трохи підскочила у порівнянні з минулим. Тож, люди купують цитрусові не дуже активно. Найдешевші мандарини – грузинські, найдорожчі – турецькі. Ну, от це от якраз почався ж сезон мандариновий. От вони якраз, вони чуть-чуть далі будуть немного ще слаже. А зараз вони трохи з кислинкою. По 28 гривень кілограм. Меленькі, вони сочні, душисті, ароматні. Немножко кисло-сладенькі, не зовсім сладкі. Турція, звісно, слаже. Хороший, вкусний мандарин, він має відходити від цього, від самої мандаринки, та шкурочка. Тоді він буде вкусний, сладкий. Продавці кажуть, що скуповувати мандарини у великій кількості харків'яни традиційно почнуть перед самим Новим роком. Ніколь Костенко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив». Українські артисти допомагають безпритульним тваринам. У Харкові презентували світлини зірок з чотирилапими безхатьками. Детальніше розповім після новин економіки. Слово Вікторії Вашкевич. Я вас вітаю, ви дивитеся блок новин економіки. Україна у кілька разів збільшила імпорт картоплі, а на Харківщині дітям-сиротам придбають квартири. І детальніше про це.
Через неврожай Україна у кілька разів збільшила імпорт картоплі. Згідно зі статистичними даними, валовий збір овочу склав 20 200 000 тонн. І це майже на 2,5 мільйона тонн або 10% менше, ніж у минулому році. Загальний імпорт картоплі очікується в межах 80 000 тонн, що втричі більше, ніж у 2018-му. Понад 80% овочу ввозиться із Білорусі. Експорт картоплі з України не перевищить 10 000 тонн, і це вдвічі менше, ніж минулого сезону. 65 дітей-сиріт отримають власне житло. На сесії обласної ради перерозподілили субвенцію з державної казни місцевим бюджетам на придбання нерухомості у сумі 40 мільйонів гривень. Майже 12,5 мільйонів спрямують на закупівлю приміщень для 5 дитячих будинків сімейного типу. Вони з'являться у Вовчанському, Дергачівському, Красноградському районах та Мерев'янській ОТГ. Решта коштів піде на виплату грошової компенсації для забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. За кількістю IT-компаній та спеціалістів Харків випереджає інші регіони України, поступаючись лише Києвом. Представники цієї сфери минулоріч сплатили до бюджету майже 6,5 мільярдів гривень. Про це звітували в Харківському IT-кластері. За даними організації, IT-галус регіону налічує 500 компаній, у них працює 31 тисяча фахівців. Середній дохід такого спеціаліста дорівнює 2 тисячам доларів, і це в 6 разів більше середнього доходу харків'янина. На часі рубрика «Об'єктивні ціни» в огляді вартість соусу на товарі ви можете заощадити 3,5 гривні. І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар 23 гривні 88 копійок, євро 26,49 та швейцарський франк 24,16. І на цьому я завершу випуск. Продовжить Вікторія Тарянака. Я вам бажаю веселих вихідних та гарного зимового настрою. До зустрічі! Ви дивитесь «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. Майже 3 мільйони домогосподарств отримали субсидії протягом листопада на суму 3 мільярди 300 мільйонів гривень. Таку статистику озвучили у Комітеті з питань соцполітики Верховної Ради. Середній розмір грошової допомоги становив 1200 гривень. Новий механізм фінансування ЖКХ-послуг запровадили цьогоріч 1 жовтня. Він передбачає, що гроші передаються людям, а не підприємствам, надавачам послуг. Монетизація субсидій має дві форми – готівкову та безготівкову. У першому випадку українці отримують живі гроші на комунальні платежі. У разі заборгованості кошти переводяться у безготівкову форму. У Харкові презентували соціальний календар із світлинами українських артистів та безпритульних тварин. Проєкт проходить вже вчетверте та ставить за мету знайти дім для пухнастих. Виручені кошти з продажу календарів підуть на розвиток притулку для чотирилапих безхатьок. На презентації була Василиса Степаненко. Великі та маленькі, пухнасті та різнокольорові. Всі дуже різні. Їх об'єднує одне – відсутність дому. Відомі українські артисти взяли участь у соціальному фотопроєкті, де партнерами у кадрі для них стали безпритульні тварини. Співак Віталій Козловський порівнює цих чотирилапих з маленькими дітьми, яким бракує уваги та тепла. Фотосесія проходила не просто, тому що тварини, вони не звикли до, напевно, такої уваги зі сторони чужих людей. Ось, але ось цей котик, звати його Сеня, він був справжнім другом і піддався моїй ніжності і лежав на руках дуже спокійно. Фотосесія відбулася у столиці, а у Харкові презентували результат – соціальний календар. Проєкт проходить вже вчетверте та ставить за мету знайти дім для пухнастих. Усі виручені кошти з продажу календарів підуть на розвиток приюту з безпритульними тваринами. Уже календарь ще не успел выйти, да, в свет, но уже одна собака нашла дом, которая снималась народной артисткой Украины Ольгой Сумской. Она уже пристроена и уже живет счастливо в семье. При том, что ей 11 лет, она, у нее есть проблемы по онкологии, и ну, вряд ли кто-то бы взял такую собаку к себе домой.
Цьогоріч у проєкті взяли участь 14 українських артистів. Співачка Олена Левашова, більш відома як Гарна, після фотосесії з котом Мармеладом вирішила забрати його з притулку. Артистка зауважує, пухнасті потребують нашого піклування та уваги. У меня был кот, он болел раком, и я на протяжении полугода мы усиленно боролись за его здоровье, но, к сожалению, он умер, и, скажем так, это вот сподвигло участие в этом проекте, помогать животным, помогать продлевать им жизнь. Придбати такий календар або подарувати новий дім пухнастикам можуть всі охочі. Василиса Степаненко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація. Я з вами прощаюсь. До зустрічі. На все добре.